Всечесні отці, шановна Золочівська громадо і гості нашого міста, сьогодні виповнюється 20-та річниця з того трагічного для новітньої історії України дня, коли на Бориспільському шосе загинув герой України В'ячеслав Максимович Чорновіл. По сьогоднішній день не розкриті всі обставини його загибелі. По сьогоднішній день невідомо, хто був безпосереднім вбивцею і хто був кінцевим замовником цього політичного вбивства. Все більше і більше часу проходить, але обставини все більше говорять про те, що в кінцевому підсумку цим вбивством керували кремлівські верховоди. Інше питання, що вони знайшли місцевих манкуртів в Україні, які стали виконавцями цього політичного вбивства. Ми всі свідомі того, що в сучасному політичному житті України бракує таких жертовних, героїчних, безкомпромісних відстоювачів і національної ідеї, ідеї демократії, яким був В'ячеслав Максимович Чорновіл. Давайте сьогодні ми звернемо свої молитви до Всевишнього за душу В'ячеслава Максимовича Чорновола і за його побратимів-однодумців, борців за волю України всіх часів і поколінь, в тому числі героїв Небесної Сотні, в тому числі сучасних захисників незалежної української держави, які полягли на Східному фронті. Це всі вони в одній плеяді, в плеяді тих, хто зараз там перед Всевишніх вимолює кращу долю для нашої держави, для нашої нації, для нашого народу. Ми запрошуємо все чесно для того, щоб вони відправили панахиду. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святи, святий, святемощі наші, імени Того ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Тому у спільні вічний упокій, подай, Господи, повсякчас помилим слугам Твоїм і вчини їм вічною пам'ять. Тісно пов'язала Чорновола і Золочівщину. Перший його візит в наше місто був при таких обставинах, коли в травні 89-го року, коли Львів бурлив демократичними першими мітингами, під час одного з таких мітингів кагібісти арештували В'ячеслава Максимовича і завезли його в Золочів, в СІЗО нашого райвідділу міліції, подальше від бурхливого революційного Львова. Два тижні, проведених Чорноволом в Золочеві, в камері, лишилися для нього небезслідними. Це були останні два тижні з 15 років, що він відбув в тюрмах за свої ідеї, за свою жертовну боротьбу за волю і незалежність України. В той час Чорновіл в Золочеві написав відкритий лист до тодішнього першого секретаря Центрального комітету Комуністичної партії України
Володимира Щербицького, в якому він засуджував політику русифікації України. Працівники нашого райвідділу з повагою ставилися до В'ячеслава Максимовича, бачачи, що за цією людиною велике державницьке майбутнє. А згодом Чорновіл повернувся в наше місто вже в якості голови Львівської обласної ради. І він неодноразово відвідував нашу Золочівську районну раду, наш районний парламент. До слова запрошується голова Золочівської районної ради пан Олег Банах. Сучасні отці, шановна Золочівська громада, ми сьогодні прийшли вшанувати воістину великого українця. Людина, яка все своє життя і всі свої думки віддала, і всю свою енергію віддала Україні. Це сьогодні важко збагнути, що така невелика людина разом зі своїми соратниками підняли практично всю Україну. Я пам'ятаю ті дні, коли ми ще будучи в радянській школі, нас всіх знайомили, що таке є рух, який його там є статут, щоб ми знали, як себе поводити. Це проводили місцеві комуністи, не розуміючи того, що прийде пару місяців, і вони покажуть, що ми повинні бути настоящими українцями і не ховатися за білети єдиної партії тоді, яка існувала в бувшому Радянському Союзі. І, власне, це був дуже сильний конкурент на виборах до президента України. Вся нація українська голосувала за В'ячеслава Максимовича. Але ця велика машина не дала йому пройти в президенти України. Хто зна, якби відбулося по-іншому, в якій державі сьогодні ми б проживали. Але В'ячеслав Максимович не змирився тим, що він програв вибори, він далі працював на благо нашої держави. І тоді цей комуністичний режим зрозумів, що він для них є, я би не сказав незручним, сказав би дуже опасною людиною, яка може змінити долю України. І цей простий комуністичний підхід, нема людини, нема проблеми, спрацював дуже швидко. Після цього і Народний рух України переживав не найкращі часи. Всі ми добре розуміємо, нема лідера, слабша є партія. Але навіть ті соратники, які колись не зі всім погоджувалися з Максимом В'ячеславом Максимовичем, на сьогодні тепер стверджують, що дійсно вони не до кінця його розуміли. І не тільки рухівці. Проста українська людина, яка є настоящим патріотом своєї держави, розуміє, наскільки бракує зараз такої серйозної постаті. Я хочу сказати вам таку річ, що Чорновіл загинув. Але загинув не просто так, а за майбутнє України, за нас з вами. Ми сьогодні перебуваємо в іншій стадії розвитку нашої держави. Так, ми маємо біду, ми маємо війну на Сході. Але біда не тільки там, скільки біда ось тут, в нас, в наших серцях. Збагнемо, чи до кінця ми такі патріоти, як був В'ячеслав Максимович. Чи можемо ми бути такими жертовними, як він? Чи до кінця ми чесні перед своєю державою? Я думаю, що, власне, напередодні і знов вибори президента. Сьогодні агітація неумісна. Агітація має бути тут і має бути ось тут. І якщо ми добре подумаємо, то ми приймемо правильне рішення і ми продовжимо справу нашого великого національного героя, героя України. Я сьогодні думаю, ще багато гарних слів скажу за нашого
рухівського лідера. Але я ще раз кажу, я відкидаю слово «рухівський». Я хочу сказати за національного лідера України. І хай він з Богом спочиває разом із іншими патріотами, які після нього також загинули за нашу державу. Це і Небесна Сотня, і наші хлопці на Сході. І я впевнений, що оті хлопці, які стояли на Майдані, які стоять на Сході, вони продовжили, от власне, той дух чорноволівський, дух нашої країни. Слава Чорноволу, слава всім нашим героям, слава Україні! В'ячеслав Чорновіл був не лише визначним політиком, а був великим державником. Тому що інтереси держави, нації, майбутнього України ставив вище від вузькопартійних, групових, містечкових інтересів. І в тому відношенні ми повинні брати приклад від В'ячеслава Максимовича, де інтереси нації України понад усе. До слова запрошується голова Золочівської районної державної адміністрації пан Володимир Недзельський. Всечесні отці, високоповажне товариство, сьогодні встановлюємо пам'ять великого українця, будівничого нашої держави, який ще більше ніж 20 років тому говорив про необхідність запровадження реформ державі, який говорив про необхідність європейського вибору нашої держави. Сьогодні, стоячи на місці вшанування його великої постаті, мусимо бути як ніколи відповідальними. І мусимо розуміти, що незабаром перед нами знову буде вибір. 31 березня ми маємо зробити правильний вибір. По-перше, ми маємо всі прийти на виборчі дільниці для того, щоб зробити цей вибір. А по-друге, ми заради пам'яті про великого українця не можемо змінити іншу сторону курс нашої держави. Це, власне, те, що він говорив. Це є європейське майбутнє. Це є курс в Європу, в НАТО. Це є сильна армія, це є сильна економіка. Будемо добрими наслідниками його доброї справи. Слава українським героям! Слава Україні! В'ячеслав Максимович Чорновіл виступав завжди за незалежну українську державу. Але він добивався того, щоб та держава була не лише незалежною, а була українською національною державою, не по назві, а по своїй суті. Щоб вона була демократичною засадою, де дотримується прав і свобод людини, і в першу чергу корінної української нації. Він багато років очолював Народний рух України, вважаючи, що це та політична сила, яка привела нашу державу до незалежності, і яка відстоює ідеали демократичної України. До слова запрошується гість нашого міста, заступник голови Народного руху України, пан Андрій Корнат. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановний пане голову районної адміністрації, шановний пане голову районної ради, шановні друзі, посестри, побратими, рухівці. Знаєте, коли ми почали молитву промовляти, і перед тим так було холодно, ну, неймовірно. Пригадайте, от ще ж пару хвилин назад, правда? І ми почали взивати до небес, і небо відкрилося, і сонце засвітилось. Для мене це ознака тільки того, що чи то є наші хлопці, які сьогодні віддали своє життя, а на Львівщині у нас вже понад 300 таких воїнів. Бачимо сьогодні тут їхні обличчя золочівчан. Львівщина і далі, відповідно, сьогодні віддає землі своїх воїнів. І в даний момент часу теж ми відправляємо службу Божу і взиваємо молитву за нашого воїна. Ця плеяда не припиниться, допоки, відповідно, напевно, що ми чогось не усвідомимо. Але сьогодні, говорячи про В'ячеслава Максимовича Чорновола, я недаремно згадав і про наших воїнів, тому що не він перший, звичайно, відкрив цей рахунок.
Напевно, що і не останній. Дай Боже, щоб їх було менше. Але це, напевно, є жертва. Жертва заради нашого майбутнього, нашого життя. Заради майбутнього наших дітей, які мають жити на цій землі, будувати цю країну, розвивати цю країну. Ми пройшли три майдани. Перший майдан був для того, щоб ми відновили справедливість і отримали нашу державність. Це наша незалежність. Я пригадую цей період часу, 90-х років, коли ми були у вирі оцієї свободи. Ми її отримали і, напевно, що дихання збивалося від того відчуття, наскільки її багато, цієї свободи. Адже перед тим були лагеря, концтабори, багато наших предків повернулися на рідну землю після заслання. Ми отримали вітер волі, свобода, воля, незалежність. Другий майдан, який ми вже з вами підняли, це був майдан, який голосив за справедливість. Тому що ми бачили, як розкрадають країну, як влада починає робити Бог зна що, і те, у що ми сподівалися і вірили, воно не так склалося. Ми зажадали справедливості. Ми зажадали, щоб у тюрмах сиділи злодії, бандити, ті, які грабують свій народ, ті, які здирають останню сорочку. Суди і до сьогоднішнього дня, як ми бачимо, роблять не зовсім те, що мають робити. Третій майдан був за гідність. Ми захотіли відчути, щоб нас поважали у цій державі, щоб нас шанували як людей. Насправді три етапи відповідно нашої боротьби говорять про цінності. Сьогодні ми стоїмо біля Чорновола. 20 років. 20 років. До сьогоднішнього дня ми не знаємо, хто замовник цього вбивства. До сьогоднішнього дня не дали відповідь на просте питання. Хто вбив? Хто замовив? Ми сьогодні жадаємо також відповідь на питання, хто знищував наших хлопців на Майдані. І для мене зрізом, перш за все, що українська держава рухається в правильному напрямку, буде відповідь на питання. Хто? Перед нами стоїть цей виклик, і ми маємо його пройти. Наші суди мають бути тими, які будуть мати відповідне обличчя. Бо його зараз немає. Наші прокурори мають дати відповідь на питання розслідування. Хто? Хто замовник? Хто вбивця? І допоки ми будемо мати відповідно ці питання в наших головах, ми не зможемо спокійно дивитися в очі родинам, в яких цих людей забрали. Чи це герої Небесної Сотні? Чи це є В'ячеслав Максимович Чорновіл? Чи це Михайло Бойчишин? Ми будемо все одно жадати відповідно справедливості. Бо інакше нам не бачити нашої гідності. Інакше ці убивства будуть продовжуватися. Я вірю в те, що нам з вами хватить сили, а у влади хватить мудрості поставити собі це питання і вирівняти цю ситуацію так, щоб на ці питання, які в нас є, які ятрять нашу душу, ми мали відповідь. Я особисто хочу подякувати за те, що сьогодні ми приходимо до Чорновола разом. Чи це представники органів виконавчої влади, чи це політики. Ми розуміємо, що В'ячеслав Максимович Чорновіл – це є лідер національного масштабу, і це людина, яка ставила перед собою завдання, які ми з вами сьогодні маємо розв'язати. Ми сьогодні маємо нашу державу, нам потрібно наповнити її справжнім змістом, згідними націями і народами. Я єдине хотів би ще попросити вас, товариство. Сьогодні ввечері обов'язково, якщо є таке розуміння, а тут присутні точно таке розуміння мають, поставити свічечку у пам'ять усіх політичних в'язнів і убитих політичних лідерів, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, за Україну. Слава Україні! Ми, золочів'яни, горді того, що саме в нашому місті був збудований перший
Україні пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. І це робилося не по владному замовленню, це була щира ініціатива людей, які по всій Україні збирали кошти на цей пам'ятник. І дух В'ячеслава Чорновола вітав на всіх майданах, які були в нашому місті, в нашому районі. Просимо представників влади і громадськості покласти квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. А таким пам'ятником повинна стати незалежна, могутня, потужна, європейська, українська національна держава. І є прохання завершити сьогоднішнє віче виконанням нашого славню, нашого гімну. Те, що є для нас святе, те, що нас об'єднує. Слава Україні! Oh.